Дніпропетровщина долучилася до створення президентського університету. Науковці та ректори дніпровських вишів в онлайн-форматі зустрілися з представниками Міністерства освіти і науки. Що вони обговорювали, розкажемо у сюжеті. У стінах Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбувся круглий стіл, під час якого ректори дніпровських вишів та представники Міністерства освіти і науки обговорили можливості залучення наших педагогів та науковців в освітній процес президентського університету. І вже є перші успішні результати, адже науковці ДНУ імені Гончара розробили освітню програму в галузі аерокосмічної підготовки. Саме наш університет розробив освітню наукову програму, ми надали її на розгляд міністерства. Саме для цього напряму, саме нашу програму взяли за основу. Тобто вона може прямо бути реалізована в цьому президентському університеті, який зараз створюється. Ми будемо запрошувати студентів президентського університету до нас, в наші лабораторії, на виробництво наших партнерів. Президентський університет – це новий заклад вищої освіти. Наразі його будують у Києві та планують, що у жовтні 2023 року в ньому вже розпочнуться заняття. Президентський університет готуватиме спеціалістів з таких напрямків, як інформаційні технології, кібербезпека та штучний інтелект, нанотехнології, аерокосмічні, енергетичні технології та біотехнології. Дуже важливо це те, що ті, хто закінчить цей університет, і я сподіваюся, вони отримують дуже якісну освіту не тільки в Україні, а й перебуваючи в інших країнах, де будуть частина проводитись напрям підготовки, дає можливість їм реалізувати себе в Україні. Оце дуже важливо. Передбачається, що у перший рік роботи навчальний заклад відчинить двері для 120 найкращих студентів з України, а за кілька років їх кількість збільшиться до 600 осіб. Майбутніх учнів обиратимуть за високими балами ЗНО, а після цього вони проходитимуть ще три етапи відбору. Президентська ініціатива зі створення нового закладу вищої освіти схвалена Кабінетом міністрів України 31 травня 2021 року. Маргарита Сюпіляк, Євген Куденцов. Новини Д1.